вбивства, пограбування, просто дрібні крадіжки. Мало не щодня журналісти нашого телеканалу повідомляють про нові злочини. Експерти зазначають, останнім часом криміногенна ситуація в Україні суттєво погіршилася. Деякі правозахисники зазначають, впало і розкриття злочинів. Мовляв, серед нетяжких вдається розслідувати лише 25%. Що ж до вбивств, відсоток ще нижчий, усього 18%. Мабуть, саме через прикру статистику деінде в Україні з'являються альтернативні методи боротьби з злочинністю, як приклад Вишгородський район Київщини. У місцевій адміністрації розуміють, що правоохоронна система переживає нелегкі часи. Сьогодні правоохоронні органи знаходяться в стадії реформування. І з 6 обов'язкових патрульних груп, які повинні забезпечувати громадський порядок в районі, діють тільки 3. Причому ці 3 укомплектовані всього на 50%. Ми констатуємо відсутність необхідної кількості правоохоронців в районі. Аби не чекати лиха, в адміністрації злочинністю вирішили боротися, як то кажуть, гривнею. Місцевий голова запропонував, а районні депутати ухвалили систему так званого заохочення. Програма офіційно має назву «Безпека силою громади». Ініціатори своє ноу-хау створили згідно закону, який не просто дозволяє залучати людей до захисту громадського порядку та державного кордону, а ще й виплачувати за це гроші. І так людина, яка повідомила про злочин або самотужки затримала злочинця, отримує винагороду. Усі розцінки, згідно рішення, вказані у спеціальному прейскуранті. Зупинив адміністративне порушення, отримуй таку саму суму, як і штраф за це порушення. А от з кримінальними злочинами розмір винагороди суттєво більший. Якщо громадянин припинив злочин, кримінальне правопорушення або сприяв його розкриттю, то за підсумком рішення суду, яке вступає в остаточну силу, набирає законної сили, і згідно цього рішення особу визнано винною, громадянин отримує грошову премію, яка розраховується за принципом 1000 гривень за один рік позбавлення волі особи, визнаної винною. Однак ловити бандитів може не кожен, а лише той, хто зареєструється у так званому громадському формуванні і стане учасником програми «Безпека силою громади». В громадських організаціях може бути 10 людей незалежно від статі. Свої дії вони будуть узгоджувати з поліцейськими, але від усього застрахуватися неможливо. Деякі злочини можуть виникати спонтанно і реагувати доведеться миттєво. Юрист Анна Маляр каже, ініціатива має добре майбутнє, адже за результатами досліджень лише 40% жертв злочинів повідомляють про це в поліцію. Та статистика, яку ми маємо по злочинності, вона, в принципі, взагалі не відображає реальний стан. І тому, якщо люди збоку, які не є потерпілими, але знають, що комусь завдана шкода, що десь було щось вчинено, якщо хтось про це знає і повідомить правоохоронним органам, це буде добре. Голова Вишгородської адміністрації зізнається, ініціативі ледве виповнився тиждень, а телефони в адміністрації вже розриваються від дзвінків. В нас в районі ажіотаж з приводу цієї програми. Мені постійно телефонують, моїм заступникам телефонують, колегам по роботі. Люди цікавляться, вже надають інформацію, зразу надають інформацію, яка дуже часто носить такий характер особистої неприязні з сусідами. Олександр Горган додає, надалі такого не буде. Інформація буде лише по суті. Проте фахівці трохи заперечують. Кажуть, застрахуватися від цього не вийде. І навіть ті люди, які пройдуть усі перевірки особистих даних і зможуть знаходитись у формуваннях, почнуть зловживати. Надходить повідомлення, правдиве воно чи неправдиве, його необхідно перевіряти. Так, і звісно, працівники там поліції, інших правоохоронних органів не будуть витрачати час на перевірку повідомлень цих, а не на те, щоб реально займатися слідчими діями. Учасники програми доносити будуть на усіх підряд, припускають фахівці, і побоюються, що така інновація не приживеться. Це можна, звісно, використовувати як якусь короткочасну фіскальну міру, але дуже короткочасну, тому що, ну, во-первых, у нас в культурі нашого населення, к сожалению, така політика не прийнята. Якщо ми рівняємося на ті країни, де громадяни добровільно сообщають поліції о правонарушеннях, то там все йде немножко, ну, фокус йде зовсім другого. Громадяни розуміють, що якщо вони не сообщать о противоправном нарушенні своего соседа полиции, то он сделает нечто и сядет, допустим, в тюрьму.
Ось так і виходить, начебто законно, начебто це і повинно допомогти у боротьбі з злочинністю. Проте, чи не перетвориться така собі громадська пильність на звичайні доноси? Чи не перетвориться це у звичайні сусідські війни? Адже кожен буде переслідувати свої інтереси і, залякуючи потенційних або хибних злочинців, буде просто мати свій фінансовий інтерес. Про те, що робити, коли поліція не може впоратися, тож і виходить, що за своє життя будуть піклуватися самі люди. Обов'язок кожного громадянина повідомляти про злочин. І можна людей до цього заохочувати. Але враховуючи, що у нас дуже недосконала кримінально-виконавча система, слідство, розслідування, збір доказів дуже часто базуються виключно на якихось показаннях, доносах і на визнанні вини підслідного, ми ще просто не можемо собі цього дозволити, на мій погляд. По-друге, це заохочує донос. Хтось може у нас зводити так рахунки з своїми ворогами.